Спочатку сьогоднішній випуск програми ми хотіли назвати «Журналістські байки». Але переглянувши відзнятий матеріал, дійшли висновку – це бувальщина. Тобто чистісінька правда із повсякденного життя наших колег. Правда, яка іноді залишається поза кадром. В каждой работе есть и свои промахи, и свои интересные моменты, которые из промахов тоже в веселости такие превращались. Но вот мы читаем, например, с Людмилой Леонидовной, читаем объявление по радио. Я сейчас как дословно помню сейчас это точно. В кинотеатре «Сивашиц», а зараз послухайте оголошення, в кинотеатре «Сивашиц» художній фільм «Нескорені». Перед початком останніх сеансів додатково фільми «Лиса та Бобер» та їх вклад в «Семирічку». Тогда была семилетка последняя, равняли, чтобы по 5 лет, хрущевская семилечка. Вклад лисы и бобра? Ну так получается, если в кавычках мы не читаем, открыть кавычки, лиса та бобер, наверное, редактор. А это были два фильма? Да, да, да. Это было не в записи. Мы сказали и замерли, потому что мы чувствуем, что мы допустили. Обвинили, конечно, нас. Почему? А почему вы не вычитали? А вот попробуйте любой, сядьте и прочитайте мысленно это, и вы не поймаете это. Это нужно вслух прочитать для того, чтобы ощутить это вслух. Мы, конечно, получили. Нам был такой вклад в Семирічку. Ощутимый. Я пам'ятаю, я тільки прийшла працювати вже на телебачення. Це було, був початок 80-х і був ювілей великого пролетарського нашого письменника чи поета Дем'яна Бідного. Це таке 100 років йому було, жах неможливий. А він народився у Губівці. Це Компанівський район, партія їде, письменники їдуть, культура їде, всі туди їдуть і ми туди теж премо. Коротше кажучи, робимо ми велику передачу. Їдемо туди в Губівку, у його музей хату, там хата така, що треба Дікнаповський туди прилізти. Ну все одно, там якась його шляпа була, якісь його очки, там окуляри були, ще щось там, палка якась його, з якою він ходив. Раритетний стіл був, якась там рядно якесь лежало. Коротше, їдемо і котимо туди ПТС, нову нашу ПТС після Олімпіади. Це десь був 81-й, да, 81-82 рік. Що таке в Губіку? Приїхала ПТС-ка. Два автобуси, написано «Телевидение СССР». Жах. Да, вся розмальована. Ми туди приїхали, десант був здоровецький, на два дні ми туди приїхали. Ну, почали ми там працювати. І світло ж було не таке, як за суперраритетне. В таких чемоданах, які ми поприносили з хати, там ще до нас їх поприносили. Там 60-ті, 70-ті роки, 50-ті. І Толя схватив якийсь світильник такий невеликий, я його держала, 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 щось він там знімав, знімав. Чим я не витримала, Толя, ти виключив, да, я його і поклала мордою вниз той світильник. Ні, він поклав його мордою вниз той світильник, ми пішли. Пішли їсти, на обід нас запросили. І тут ще кричать, пожар в музеї Дем'яна Бідного. Ми туди, він не виключив цей світильник. Коротше, згоріла та раритетна доріжка Дем'яна Бідного. Мусили ми шукати у баби в якоїсь там доріжку, казати, що це його вже доріжка, це вже була його доріжка. Вспомнилось мені, це були перед оранжевою революцією були вибори у 2004 році. Ющенко, Янукович, всім вже зрозуміло було, хто що і як, які готуються фальсифікації, що це таке. І на другий тур, коли їх залишилось двоє, ми приїхали великим київським десантом з хлопцями сюди. Кировоград, и поехали, значит,
по избирательным участкам восстанавливать справедливость. Позвонили, сказали, что на каком-то участке там целые пачки вброшены бюллетени. И вот мы так подходим, там показали удостоверения журналистские. Оператор начинает вот так крупно снимать, там действительно такая пачка вброшенных бюллетеней лежит вот так свернута. Переполох был жуткий, прибежали какие-то наблюдатели, какие-то члены комиссии, притащили этого, голову комиссии, которая, давай меня выталкивать оттуда, в какую-то охрану, в милицию пожаловались. И вот я вывожу эту тетю, которая начальник, голова дельницы, вожу и говорю, смотрите удостоверение, читайте, она читает. Вадим Мурон, я говорю, ну, дальше, средство массовой информации какое она, телеканал Интер. Говорю, вы помните, чей телеканал Интер? И у нее вот прямо на лице вот эта умственная деятельность. Так, канал же, ну, вроде бы в сторону Януковича тогда. Не только Интер, все работали в сторону Януковича. И она так, а что же они снимают? Я говорю, вот вы понимаете, что мы здесь заняты чем-то гораздо сложнее и серьезнее, чем вы себе можете представить. И вот так вот. И она так, понимающе так, ну, наверное, да. И я так говорю, ну, так вы будете продолжать нам делать наше общее, серьезное и очень важное дело? Наверное, нет. И вот, значит, мы сняли это. Мы поездили потом по нескольким участкам. Точно так же я попал еще и на подсчет голосов на одном из участков. И мы вот так вот прямо снимали это все дело камерой. Ну, действительно, реально подходили на некоторых. Ну, вы знаете, что мы же тут работаем. Мы же работаем. Я говорю, конечно, я понимаю. Мы все в одной лодке. Мы все, ну, то есть мы вот полностью повесим вот эту огромную лапшу на уши, потому что у меня, у Антона Лирника и, как же кажется, у Гарики Бирчи, мы тогда втроем на Интере работали, у нас у всех были интеровские удостоверения. СТБ был у Сережи Мамаева и у Богдановича тогда на Тонисе работал. И вот мы наснимали огромную кучу всего этого, там столько было доказательств, то есть нам эти люди прямо показывали, что они делают. Но я еще одному дяде я сказал, говорю, мы же это все потом будем доказательством того, как вы эффективно работали. И нам разрешали снимать и показывать все, и чуть ли не открытым текстом рассказывали, как и что делать. Как для себя, как на духу просто. Мы наснимали целую кучу этого материала, в результате отдали в штаб Ющенко. Не знаю, по-моему, ничего не было использовано, потому что потом грянула революция, все решилось по-другому. Но вот это было, так сказать, в доказательной базе, наверное, может быть. Ну, за 18 років роботи журналістиці були різні кумедні і, скажімо, веселі випадки. З останніх згадується, коли ми були з оператором в Олександрії на змаганнях, приїхали ми і я спілкуюся з головним тренером збірної області, а в той же час оператор нахилився і в кофрі, ну, намагається там розкрити його, взяти відеокамеру. А він стоїть так спиною, і в нього така була чорна толстовка з капюшоном, і от якраз він не видно там обличчя, все підбігає до нього, такий дебелий хлопець під 2 метри ростом, і хлоп по спині. Ви з Кіровограда? Да. Де ж вилазите? Давайте вже продягайтеся, вас чекають на ринзі. Оператор, та я не... Давай швидко на зважування на ринг. Ну, тоді я вже побачив ситуацію, підходжу і кажу, хлопці, якщо його на ринг, то знімати не буде кому. Я б хотів би сьогодні пригадати такий випадок, як творча зустріч з дітьми однієї шкіл міста. Це вже були 12 балів, і з нами грали команда чотирикласників однієї шкіл міста. Після гри вони мене запросили, і ми з ними спілкувалися дуже довго. Було цікаво, я так думаю, що їм було цікаво, мені було цікаво. А потім вони мені подарували такі серця своїми побажаннями. Я їх отримав. Я їх отримав, а потім, коли прийшов на роботу, почав перечитувати, що ж вони мені бажали. Ну, як завжди, я бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів. Я бажаю щодня здоров'я, любві і гарної роботи. Ну і таке інше. Тобто, взагалі-то повторювалось. І ось я натрапляю на дуже таку, на таке серце, на якому побажання. Я бажаю щастя, здоров'я,
і жінку. Які я четверокласники, однак продвинутий, так? Та ні, говори. Оскільки ми працюємо в прямому ефірі, то дуже часто є гості, які можуть, наприклад, зателефонувати, да, в прямий ефір. І ти ж не знаєш, що буде казати. Начебто людина телефонує, може виграти подарунок і впускають її в прямий ефір. І була така жіночка, яка каже: «Вибачте, будь ласка, чоловік побіг мій кудись, допоможіть знайти». От такий. І почала розповідати, який в неї поганий чоловік, і хіба так можна, взяв її, покинув. Ну, от прямо так от від душі розповідає, каже: «Ранкова кава, допоможіть її знайти». І ти нічого не можеш зробити з такими людьми. В прямий ефір, будь ласка, все завжди є. А був ще такий випадок, знаєте, техніка, вона завжди робить свої нюанси, да, свої виключення з правил. І було таке, коли під час прямого ефіру вимикається просто у мікрофон. І тому звукооператор, а в тебе така серйозна гостьова, гость сидить, ти з ним розмовляєш, а звукооператор так паралельно починає повзти, так, щоб його ніхто не бачив. Ну, камери беруть крупний кадр, а він повзе, аби поміняти тобі батарейку в мікрофоні просто. І оскільки глядач того не бачить, він не розуміє, а так смішно, так хочеться засміятися, насправді дуже цікаво. Можна вже? Так, отлично. Точно? Так. Она у вас работает, работает эта штука, да? Хорошо. Сергей, кстати, не даст мне соврать, он, если не ошибаюсь, был ли ты свидетелем того, как однажды на ранковой каве, уже на ранковой каве, у одного из гостей расконнектился микрофон? Нет? Был. Не даст соврать. На самом деле ситуация заключается в чем? Работали мы тогда еще на проводных петлицах по какой-то причине, по всей видимости, что они у нас работали. Студия, в это время гостевая площадка, диван, на котором двое ведущих общаются с третьим, который гость. Только началась гостевая, я понимаю, что ну, звука нет. Я по индикации вижу, входящий сигнал не поступает. То есть одна из причин, какая может быть? Ну понятно, что накрылся микрофон. Что же делать? Эфир идет, эфир останавливать нельзя. Практически по отмашке, как в спорте. На карачках сначала, затем по-пластунски я пробираюсь аки змея просто к этому гостю, который, видя эту всю картину, начинает совершенно как-то неадекватно реагировать. Но ведущие понимают, да-да-да, продолжаем общаться, то есть отвлекают его, собственно, от этого распластанного тела в моем лице, которое продвигается к нему, как пантера. Пробрался, подключил это все дело, а я не помню, если был бы скотч, я бы еще и скотчем бы замотал, чтобы не выпало, по-моему, я так пару раз даже делал, не помню. Вот, возвращаюсь обратно, тихо, все закрываю, захожу в аппаратную, а там просто от смеха стены дрожат. Самое смешное, когда, ну, например, у меня садятся батарейки. Был такой случай, вот буквально недавно, у меня сели батарейки, мне подсказывают в послушку, что Паша, ты молчишь, и я на протяжении 5 минут... двух подводок, пока там попытались поменять мне батарейки, я молчу, выполняю функции молчаливого, я не знаю, подавателя реквизита для Иры, там, для розыгрышей. И после эфира звонили, спрашивали, в чем дело? Ты же обычно перебиваешь Иру, тут не даешь ей рта открыть, а тут молчал. Я говорю, ну вот, решил поиграть в молчанку. Кроме того, Ирка любит потрещать в эфире, и очень часто от режиссера, от Зои, я слышу себя в подслушку: «Паша, вырубай ее». Вот это, наверное, самое смешное, мне очень сложно в эти моменты сдерживать смех. Была такая штучка, когда работала, не знаю, так получилось, технические всякие проблемки, но работал один микрофон, и, может быть, люди этого не заметили, но он был на Маше, петля, которая работала. На мне была петля, которая не работала. И я вот как Маша вот так вот тянулся. Дорогие друзья, ну что хотелось бы сказать, Машенька, я тебя очень сильно люблю. И вот так вот преклонил, ну так не обнял, я рассказываю свою информацию, рассказываю. Вот это, может быть, было тоже очень забавно, когда под... Зритель подумал, что ты пристаешь, а тебе нужно было работать. Да, а мне просто надо было вот поговорить в петлю, потому что меня было не слышно. В кадре зритель это, конечно, не видит, по той причине, что режиссер меняет камеры, все окей, все нормально. Но сотрудники... вся съемочная группа, которая остается за кадром, она это лицезреет и получает массу позитивных эмоций, которых я не знаю, за тот период времени, ну, вряд ли они где-то еще могли, скажем так, увидеть вот такие, такое зрелище. Но
Очень-очень сложно мне было сдерживать смех и перебивать гостью, которая собака-заводчица. У нее 13 собак, и она на протяжении 7 минут гостевой площадки раз 18 или 19 употребила слово «самки-собаки». Вот это вот слово из четырех букв, которое, по сути, является литературным, но я не знал, как реагировать. Это прямой эфир, ее не остановишь. Но при этом она, вот она, и она, я думаю, блин. Інтересно, як це восприймуть зрителі. А вже ж під час прямого ефіру трапляється дуже багато цікавих таких нюансів і безглуздих інколи ситуацій. З останнього, що я пам'ятаю, для мене вона була надзвичайно смішна. У нас була гостьовий майданчик був з котами. До нас приходила жінка, яка приїхала на виставку котів в Кіровограді. Вона з собою принесла, здається, троє котів. Зрозуміло, що коти, як і собаки, ну, вони не можуть сидіти спокійно. Відповідно, наша основна задача була втримати котів всіх на руках, аби ті не залізли за декорації, тому що вони ховалися, десь намагалися в закутках. Відповідно, ми весь ефір сиділи, вони вилазили нам на шиї, вони вилазили на плечі, вони муркотіли дуже сильно, але прямий ефір. Тобто ми переписати цього не можемо і доводилося якимось чином бути з тими уже котами і підлаштовуватися під них, а не під нас, ведучих, і під гостей. Коти, а вже ж це не той випадок, коли у Олени Кваші і у Олексія Мака на ефірі був лев. Пахне від цього льва кошкою. Обичною домашньою кошкою, корм сухий там якийсь. Я просто знаю, я відчутила. Мимо так проскочило. І, до речі, він поїв зранку. Да мандата, лою джа манджата, ді матіна. Шішіста матіна, джа манджата. Ну, сіливе прохупари. Ви знаєте, ми безумно раді встречати таких заморських, дуже цікавих гостей у нас утра. І, знаєте, практично вже не страшно, коли смотриш на цього прекрасного питомця. Як вам в Україні? О-ла-ла! О-ла-ла! Кайло. Кайло. Кому то порти і в Україну? Вони тут присядуть. Кому то порти і в Україну? Ви можете їм сказати, що він Как-то. Beh, loro hanno un un autotreno, un camion attrezzato per il loro trasporto e li abbiamo portati fino qua. Ci abbiamo messo due giorni a arrivare, non è lontanissimo l'Italia. О, Боже. Да, он начал есть подушку, но Алексей тогда сказал, пускай, ради Бога, пускай кушает диван, у нас есть еще, говорили. Главное, чтобы не нас, да, но это все понятно. Но мы же понимаем, что это все идет в эфир, прямой эфир. И вот как-то так вот сделать какое-то резкое движение там или дать эмоцию. Самосохранение и оля-ля, это героически. Это не, я пыталась понять, зачем это было сказано, но я до сих пор этого не понимаю. Слава Богу, у нас такий формат передачі «Ранкова кава», що він дозволяє віджартовуватися. У житті кожного журналіста є люди, їх можна назвати дещо оригінальними. Тобто люди, які звертаються до журналіста, з якимись конспірологічними теоріями, теоріями заговору, то сіоністи, то облучають, то те, то се, то. І в мене таких, ну, людей четверо було, тобто це жіночка, яку облучали, тому вона мені дуже, дуже нормально, дуже серйозно розповідала навіть технології, які облучають сусіди з балкону. Кожного вечора вона чує щось, якийсь гул. НЛО. Другий чоловік, він ходив з великим портфелем, в якому було дуже багато якихось документів, підписано якимось орденом 4-го ступеня космонавта імені. Ну, тобто, там такі були початки, я не знаю, хто їх виготовив, де їх ставили, але людина на повному серйозі казала про те, що ну, пришельці атакують, треба готуватися, ніхто мене не слухає, може ви маєте про це говорити, але у кожного журналіста є свої прийоми. Я так чув від колег. Може, пришельці атакують. Можливо, але ви знаєте, я вже десь років зо 5 або 6 чекаю цієї атаки, і поки що побачив атаку лише цін, але ціни це не до прибульців. Я думаю, що журналістам ну, не варто, по-перше, дуже великого значення продавати цим людям. Вони завжди будуть, є які, ну, люди трошки зі своїми поглядами на життя. А по-друге, мабуть, треба берегти таких людей. Адже вони трошки, так, вони якби роблять життя не таким прісним, тому що рано чи пізно ти починаєш, у тебе вже починається конвеєр,
І такі люди тебе трошки вибивають із колії, ти трошки, ну, в тебе мізки стають на місце. Завжди приємно отримувати віддачу від наших слухачів, бо ми працюємо саме задля них і створюємо програми не просто для того, щоб закрити ефір, а щоб вони комусь сподобались, щоб вони зачепили когось заживе. От не так давно мені подзвонила жінка, вона є постійною слухачкою моєї програми «Мистецький салон», де я розказую про творчих людей, які пишуть пісні, які пишуть вірші, які займаються цікавим там рукоділлям і професійно, і на аматорському рівні. Так от вона пише вірші, хай вони не такі досконалі, можливо, як хтось би хотів почути, але вони від душі. І от вона запропонувала свою поезію також до нашої програми. Приїхала до нас, читала багато, багато розповідала про свою долю, про свій нелегкий такий життєвий шлях. Ця історія могла б видатись звичайною, якби не один такий момент. Жінка-інвалід, вона декілька років просто не виходила з квартири. Дуже багато років, навіть я б так сказала. І задля того, аби до нас приїхати, вона подолала такі перешкоди для себе просто величезні. Вона викликала машину, вона просила, щоб її посадили, щоб її підвели, щоб її завели у студію. Все це їй давалось дуже важко. Але, як виявилось, це була її мрія. І от ми здійснили таку її мрію, що було дуже приємно. Щодо там чистоти мови, там я ставлюся до цього абсолютно філософські і нормально. Я не комплексую жодним чином, тому що я жива людина, ми працюємо почасти в прямому ефірі, і говоритись чи зробити якусь помилку, ну, я вважаю це природньо. Тому обмовився, поправив сам себе, пішов далі, перепросив у глядача. Нормально. Ну, згадуючи тут в цьому контексті Ципіна, слово «театр» я вже вимовлюю правильно і багато років з того моменту, коли він мені про це сказав. А як вимовляв? Ну, «театр», тобто не так, не виразно. «Театр», «театр». Це він, ну, тобто людина, яка в нас працювала, це хто не знає, нині покійний, а просто в один момент він мене поправив, відвів бік і сказав: «Дмитрій, от ви могли би от тут одні таку ремарочка? Театр». Це я зрозумів, принаймні театр я вимовляю правильно. Ще один із таких елементів, який я завдячую цій телекомпанії. Перше – це вимовляти слово «театр», а друге – це зав'язувати краватки. Микола Костянтинович Горохов, наш колишній режисер, просто відвів мене, відвів у бік, показав, як це робиться, я запам'ятав і роблю це, ну, до сих пір. От і все. Хоча от останнім часом краватки не ношу, але зав'язувати. Були індивідуалі, з якими, блін, клас. Колись, це, мабуть, років 7 назад, коли я прийшов на телебачення, мені було, ну, дуже так комфортно і приємно працювати з Іриною Науменкою, яка записувала все з першого разу, без дублів, без «е», без «а». От, ну і це виглядало так, не жал кнопочку, і от жал кнопочку. Це все, не треба казати кому, що там казати. Щастя для оператора. Так. Да. А я хотів. По сценарію програми я должен был разорвать платье на Даше Астафьевой, но меня об этом не предупредили. И так получилось, что подходит по сценарию момент, когда мы стоим с Дашей друг напротив друга, и Даша мне подсказывает, как бы, ну, давай. А я, что давай? Ну, не понимаю вообще, что происходит. Оборачиваюсь на Потапа, и Потап мне подсказывает, что я должен разорвать платье. Я беру, и опять же, по сценарию должен был с первого раза разорвать. Но так как я, опять же, не был готов к такому повороту, разорвал платье со второго раза, но теперь у меня есть галочка, вот у каждого есть мечта, да, у человека, там, побывать на океане, еще что-то, у меня галочка «разорвать платье на Даше Астафьевой». Вы представьте себе на секундочку, Богданович порвал Астафьеву! Ого! Останні події, змістовні новини, ми приходимо з ними до вас щодня. І десь там, на другому плані, залишаються наші особисті радості і драми, успіхи і проблеми. А на першому завжди робота, адже ми працюємо для вас.
Тож чекайте на нас в теле- і радіоефірах. Як ви форму підтримуєте? Треба їсти жирне, багато алкоголю, не спати. Понимаєте? Курить все подряд. А ви курите? І алкоголю. Давай. Блін, зараз. Після обіду, після обіду. Ну ви хочете програму чи обід, я не пойму. І разом. Ви так ви хочете умних і красивих? Рота, підйом! Rumba beat. When I play the maracas, I go chick-chicky-boom, chick-chicky-boom. Говорят, побрись. Да, не хочу. Ну, это же борода делает мужчину мужчиной. Ну, поговорим да. Об этом через 20 лет, когда ты будешь ее сбривать, чтобы казаться моложе. Так и будет, да, так оно и будет на самом деле. Найкумедніше, коли ти дивишся на людину, вона тобі щось розповідає, ну, співрозмовник, учасник програми, сідає муха там на обличчя, і людина просто говорить, говорить, робить так. Ось, ну и далі продовжуємо. Ми завжди стараємося, правда, Ірина, делать эту работу качественно, насколько хватает нас, и вот даже эта летающая муха на самом деле сейчас, это просто элемент декорации, такой вот одушевленный реквизит, совершенно верно. Этот брак у нас спецэффектом зовется. А на вас давите? И что же говорите? Да, да. Рыбли пипли. Стоп. Куда ты гонишь? Аспыт. И на этой мажорной ноте мы будем заканчивать наш эфир.